2021 року. Кожній об'єднаній територіальній громаді мають бути створені робочі групи з проведення комісійних перевірок з дотримання суб'єктів господарювання протиепідемічних вимог. З метою прискорення створення робочих груп територіальними громадами, головним управлінням на адреси голів територіальних громад було направлено листи з пропозицією провести позачергові комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій територіальних громад та прийняти відповідне рішення. Наразі створено 59 мобільних груп, до складу яких увійшли 187 працівників головного управління Держпродслужби Полтавської області, але станом на 12.11.2021 року не були проведені засідання комісії ТЕБ-ТНС та не створені робочі групи наступних територіальних громад. Перше – це Опішнянська, Бівницька, Михайлівська адміністративна територіальна громада Полтавський район, Омельницька, Пішанська, Кам'яно-Подільська, Богонська, Новогаліщенська, це Кременчуцький район. Відсутня інформація про проведення засідань та створення робочих груп у Вітка-Омельська, Мачуховська, Новоселівська, Тершківська, Щербанівська територіальної громади.